Справжня мінеральна та ще й б'є із землі з великою силою. Такі природні фонтани – явище рідкісне, однак не для закарпатців. Щоб побачити справжній природній гейзер, вам не потрібно їхати до Ісландії. Він є у нас на Закарпатті в селі Вучкове. Єдина відмінність – вода в ньому дуже холодна. Цей дивовижний гейзер створила в урочищі Петровець на околиці села Вучкове сама природа. Вода в ньому солона і з вмістом заліза. Згодом джерело облагородили, обклали камінням. Ну а зараз навколо металевої труби, звідки б'є вода, з'явився й бетонний міні-басейн. Зараз у період карантину біля Вучківського гейзера людей не так багато, тож є можливість не просто помилуватись цим природнім гейзером, а й помочити ноги і просто насолодитись чудовими краєвидами. У минулі роки тут можна було зустріти навіть закордонних гостей. Зараз відпочивають переважно місцеві або туристи сусідніх областей. Відпочиваємо, дуже добре, хороша водичка, тільки холодна. Все добре. Фонтанує гейзер зазвичай що 2-3 години, тож якщо ви не встигли на чергове виверження, доведеться трохи зачекати. Та туристів це особливо не напружує, адже тут є де відпочити – поруч річка та альтанки. Вчора якось так дружина в інтернеті почитала, говорить, це ми тут в Міжгір'ї приїхали до друзів, так що приїхали, чекаємо, щоб воно там як-то вода перснула, наскільки там, 6 метрів вона нібито. Ну, як то явище гарне, природнє. Так. Ми тільки то вчора вечором прочитали, так що і зразу приїхали сюди. Так. Тож Закарпаття дуже багато на мінеральні води, так що я думаю, що вона теж якась як то лікарська. Активно облагородженням джерела займаються лісівники. Вони побудували альтанки, зробили штучне озеро, створили пороги на річці. Це територія, де є природній гейзер, який працює раз у 3-4 години по 15 хвилин приблизно. І от ми вирішили його облагородити для людей, щоб туристи могли приходити на цю ділянку і відпочивати для душі. Даний час ми вже зробили перепади сьогодні, робимо басейн, углиблення у водоймі, для того, щоб люди могли скупатися під час відпочинку на цій території. Облагороджено джерело, що знаходиться на цій території, і зроблено бесідочки кількості 6 штук. Поки що в дальнішому ми плануємо розширятися, ще додавати бесідочки, тому що людей починає приїжджати деталі все більше. І розвиваємося. Лісівники кажуть, схожий геотермальний об'єкт є у словацьких Герлянах. Він занесений до списку світової спадщини ЮНЕСКО та природних пам'яток Словаччини. Тож цілком можливо, в недалекому майбутньому Вучківський гейзер теж стане всесвітньо відомою пам'яткою природи.